Головна українська сенсація чемпіонату світу з легкої атлетики повернулася додому. Ярослава Магучих прилетіла в аеропорт Бориспіль з катеру, де завоювала срібло у стрибках у висоту. 18-річна українка вперше виступала на світовій першості. І ще й як! Ярослава двічі била юніорський рекорд світу, підкоривши планку на висоті 2 метри 4 сантиметри. Також висоту взяла триразова чемпіонка світу Марія Лесіцкене, однак із меншою кількістю спроб. Саме вона і здобула золоту медаль. Але наша легкоатлетка не засмучена через срібло і впевнена, що всі її висоти ще попереду. Я стрибнула 2.02, це був мій перший особистий рекорд. І, напевно, спочатку думала, може закінчити, але захотілося спробувати 2.04. Чому ні? І потім, вже коли стрибнула, я подумала, що краще зараз зупинитися, тому що я дуже молода ще, і в мене ще попереду ці висоти. Дівчинка дуже молода, і хотілося б так, щоб вона на Олімпіаді виступила наступного року. Залишилося всього 10 місяців. Потрібно працювати далі.